кошти були зосереджені і витрачені, в першу чергу, звичайно, на укриття. З середини 22-го і десь до середини 23-го року ми виконали ремонтні роботи і зробили 370 укриття. Проведена була колосальна робота по шкільних навчальних закладах, це 37 укриттів. Дошкільних навчальних закладах також було зроблено 41 укриття. Ну і, звичайно, позашкілля, спортивні школи, школи мистецтв, також обладнані всім необхідними, тобто укриттями. Крім того, було зроблено 271 укриття, це в багатоповерховому житловому фонді. Для того, щоб люди, ну, в першу чергу, це було безпечно, освітлено. Це величезний об'єм роботи, тому що в багатьох випадках підвали просто по висоті не проходили тих норм і стандартів, тому приходилось буквально відрами виносити сотні тонн ґрунту, ну і робити всі необхідні потім роботи. І крім того, я хотів би сказати, що з них 244 укриття обладнаними камерами спостереження, електричними замками, які, перше, допомагають зберегти майно, а друге, вони спрацьовують від єдиної системи оповіщення. І тому під час повітряних тривог, відповідно, автоматично відчиняється. Сьогодні це функціонує достатньо ефективно. Кількість пограбувань звелась практично до нуля. Ну і камери, вони дають, скажімо, той необхідний позитивний ефект. Що говорити вже далі про камери, то в цьому році, згідно програми «Безпечна Білоцерківська територіальна громада», ще додатково, тільки в цьому році, встановлено 281 камеру спостереження, яка включена до інтегрованої системи, яка дає можливість, в першу чергу, розпізнавання і відстеження номерних знаків автомобілів по місту. І це дає змогу швидко, ефективно розкривати навіть не тільки злочини, а й дрібні правопорушення.